йде розслідування. Абсолютно інші. 99% людей, які стоять тут, вони стоять не зараз. Український інформаційний простір продовжує штормити історія з ДТП, в якому брав участь народний депутат від «Слуги народу» Олександр Трухін. У серпні минулого року під Києвом автомобіль Трухіна на швидкості 200 км на годину протаранив дві машини. Через жахливу аварію постраждало 6 людей. За півроку патрульна поліція, ДБР та прокуратура так і не змогли відповісти на головне питання – чи був за кермом під час тріщини нардеп Трухін. Команда Конституційно-правового конгресу навіть проводила мітинг Офісу президента Зеленського з вимогою розповісти правду про аварію Трухіна. Вийдіть з заявленням, об'ясніть цю ситуацію, тому що ніхто не може пояснити, чому покривають нардепа Трухін. Тим більше там ніхто не умер, вроді би. Нічого ж такого пожарного не случилось. Тим більше, знаю нашу корумпірувану судову систему, Трухіну та взагалі нічого не грозить. Як виявилось, за півроку слідства ДБР не знайшло матеріалів з бодікамер патрульних з місця аварії. Нещодавно у ЗМІ була опублікована частина відео, на якому нардеп Трухін пропонував хабар поліцейським і загрожував усе порішати з міністром внутрішніх справ Денисом Монастирським. Что? Я в лесу иду. Не получится. Я с Денисом поговорю. С каким Денисом? С Монастырским. Монастырским мне позвонит лично, я бы с удовольствием. Если он мне позвонит лично, я не могу. Пойми меня правильно. У меня из-за этого криминальная ответственность. Я тебя прошу, я тихонечко сейчас спрошу. Отвернись, уйди. Не могу, никак, ни в коем случае, не дай бог. Смотрите, он человек еле двигается. Я не исполняю. Вот этот человек, который еле двигается, это мой кент. Он никаких претензий не имеет. Ваш кент, я понимаю, но ему плохо, вы понимаете или нет? Вот позови его. Подождите, сейчас следователь подойдет. Скажет, что ему машина не нужна, и можете с ней все что угодно. Я на всякий случай сгружу вам 150. Оставите себе. Просто как бонус. Ты понимаешь, что камера снимает? Ты себя накручиваешь. 150 вот это конфет, шоколада, печенье, вот это то, что мы не нажарили. Мне эта камера За даними джерел редакції КПК «Інфо», ці гроші Трухін віз до Офісу президента як данину від губернатора Полтавської області Олега Сінігубова, який зараз керує Харківщиною. Цікаво, що патрульний Сергій Петрик також зробив кілька порушень. Він спеціально тримав бодікамеру на рівні поясу, щоб вона погано знімала лице учасників події, цим створюючи корупційні умови. Також патрульні та поліцейські не відкрили кримінальну справу на Трухіна щодо пропонування хабаря, цим зробивши службову недбалість. Нардеп Трухін – класичний Альфонс, його перша дружина Ксенія – донька Олексія Мартинова, посіпаки мерзенних олігархів Ігоря Коломойського та Геннадія Боголюбова. Нардепа Трухіна називають тим, хто видає тіньову зарплату членам парламенту, які входять до фракції «Слуга народу». Він дуже важлива ланка у системі впливу президента Зеленського на голосування у Раді. Тепер у «Слуги народу» Володимира Зеленського важкий вибір – або показати українцям, що усі рівні перед законом, або закопувати країну в пекельні кола клептократії.